Допомога та всебічна підтримка захисників – зараз пріоритетне завдання. Тому для того, аби доправити карету швидкої допомоги, гуманітарний вантаж з необхідними речами та особисто подякувати захисникам за подвиги, які ті щодня демонструють на полі бою, представники Мукачівської районної влади відвідали позиції, де сьогодні перебувають військовослужбовці. Сьогодні мав за честь бути присутнім і поздоровити військових. Частина хлопців знаходиться в найгарячіших точках України і приймає активну участь у бойових діях. Стояти з ним поруч – це велика честь. Воїни пройшли пекло на Бахмутському напрямку. Захищали державу на передових позиціях. Найгарячіший момент – тоді, коли Бахмут був ще наш. І вийшли з того, як наші війська почали відвоювати Бахмут. Дуже горжусь своїми хлопцями. Про нас знають, нас поважають. Коли кажуть, що це ДССТ, то всі знають, що хлопці не відійдуть назад не на сантиметр. Тому наші роти, і наша рота в тому числі була на самих гарячіших напрямках. Наразі рота найбільше потребує технічного забезпечення, а саме дронів та тепловізорів. І, звичайно, автівки, що є розхідним матеріалом на фронті. Дуже дякую всім, хто нам допомагав протягом цього часу, бо ця війна – це війна артилерії, і коли тебе постійно криють 24/7, дуже багато майна виходить з влади. Наразі для якісного виконання завдань нам весь час були потрібні дрони, особливо з тепловізорами, бо в нічний час тут на Донеччині дуже темні ночі. Сьогодні службу у складі роти проходять сміливі хлопці та дівчата. Кажуть, що мріють про перемогу батьківщини та роблять все можливе задля її наближення. Можна сказати, за покликом серця, тому що зрозуміло, що моя професія, моя спеціальність є на даний момент дуже потребуюча. Хлопці звертаються абсолютно з різноманітними питаннями, як від особистих, сімейних наразі проблем. Хлопці, які на нулі, також звертаються з різноманітними питаннями. Символічно до Дня Української Державності військовослужбовцям вручили подяки та нагороду за службу та вкотре подякували за невтомну боротьбу та героїзм. Тоже місця нема де? Там ззаді вже місця нема? На цьому. Я вже в нитиках захмелів, тому що так розписували. А це ще ж з самого початку. Військові на згадку подарували підписаний прапор, який мукачівці пообіцяли зберегти до перемоги.